Поки новообрані депутати ще не визначилися, чи потрібно легалізувати гральний бізнес в Україні. Поліція продовжує працювати за діючим кримінальним кодексом, який однозначний. рулеткам в Україні не місце. Та звісно, заборони мало кого з порушників закону спиняють. Аж надто приманливі заробітки обіцяють гральні зали. Черговий нелегальний притулок для ігроманів викрили київські правоохоронці спільно з детективами державного бюро розслідувань. Ховалися зловмисники не десь в непримітних підвалах у спальних районах столиці. Діяли на виду практично в центрі міста в торговельному центрі. Олімпійський. Більше пишуть у звіті правоохоронці. У торгівельному центрі Олімпійської ділки організували нелегальний гральний заклад із різним рівнем доступу. Для пересічних гравців працювало 113 гральних автоматів. Елітні клієнти могли потрапити до замаскованого віб-залу, дотримуючись усіх умов конспірації. Правоохоронці більше години заходили у приміщення, де знаходилось 17 гральних столів та шість рулеток. Далі, все за схемою, постанова суду, вдалий обшук вилучення чорної бухгалтерії, допит свідків, формування справи і підготовка підозри. Оголосили й організаторам за статтями про заняття гральним бізнесом та зловживання владою. Далі в цьому ланцюжку має бути суд і фінальною крапкою вирок.